Всім доброго дня! Я вас вітаю на нашому дистанційному занятті з офісно-політорної справи. І сьогодні ми з вами повернемося до теми ремонту. Ремонту вже пошкоджених політорних виробів. Сьогодні ми один із видів ремонтів роздивимось з вами. До цього ми роздивлялися там прості такі маніпуляції з пружинкою. Сьогодні ми з вами роздивимося випадок, дуже розповсюджений випадок у нашій роботі. Це коли з нашої політурки одна сторіночка випадає внаслідок якогось фізичного впливу. Ось ми бачимо, да? Тобто, і вона не просто випала, да, що ми її можемо дошити, а вона вже має пошкоджені отвори для кріплення пружинки. Це вже трошки складніша задача, але що? Перший варіант, який спадає на думку, що ми можемо зробити? Ми можемо повністю передрукувати сторіночку, замінити її. Але якщо це у нас якийсь робочий зошит важливий і якийсь старий матеріал, якого вже немає в електронному вигляді, то нам його треба максимально відновити. Да? В такому вигляді ми його підшити сюди не можемо. Тому що, якщо ми уважно подивимося, тут і є деякі цілі грані у нас, да? Ось одна оця грань, але тут воно триматися особливо не буде, пружинка. Да? Ось у нас ціла грань, ми бачимо. Ось. Але пружинка триматися не буде. Тобто ця сторіночка знову випаде і це буде неякісний ремонт, а ми робимо тільки якісно. Тому зараз ми роздивимося уважно на прикладі, як нам зробити якісно цю всю маніпуляцію. Отже, увага зараз на біндер. Отже, роздивимось з вами уважненько. Ми беремо цей аркуш пошкоджений, який нам треба підшити. Беремо лінійку. Бажано, щоб лінійка була не менше, ніж А4 формат по довжині, тому що буде незручно трошки нам працювати. Звичайний олівець. Так, і що? І ми визначаємо межі початку нашої нашої пружинки, да? Тобто кріплення для пружинки. І ці межі ми відкреслюємо, наче знищуємо пошкоджену дільницю, да? Діляночку. Ось ми її відкреслюємо от такою лінією. Дивимося уважно. Всі бачимо лінію, да? Ось відкреслена лінія. Да? Це наша пошкоджена діляночка. Що ми робимо далі? За допомогою ножиць ми обрізаємо пошкоджену ділянку. Так. І що? І ми маємо чистий листочок. Так? Це ми викидаємо у смітник. Отже, викидаємо у смітник. І у нас є вже чистий листочок. Да. Єдиний недолік у такому методі ремонту – це те, що листочок стає дещо коротшим. Да? Тобто, по ширині, точніше, він стає трошки вущим. Або коротшим, дивлячись, з якої сторони дивитися. Да? Але, враховуючи те, що у нас в основному інформація друкується, кожен робочий зошит має певні поля, то такий от ремонт ніякої шкоди для відображення інформації немає. І ось що, і ми обрізали, у нас є чистий аркуш. Да? Далі ми його вставляємо у наш біндер. Також по правилам це все вирівнюємо. Робимо прорізання. Обережненько достаємо. І що ми бачимо? Що у нас вже чистенькі, новенькі отвори. Да? Не пошкоджені. І це вже все. У нас вже, так сказати, розв'язані руки. Тепер ми можемо вже за нашою технологією дошити до готового виробу. Розпускаємо нашу вже політурку готову. Якщо це остання сторіночка, ми її дошиваємо в останню сторіночку. Якщо це десь потрібно всередину вставити, то що ми всередину вставляємо наш готовий виріб, який відремонтований вже, і накриваємо вже тією сторіночкою, яка була. Да? У нас ось тут заламінований виріб. Робимо зворотню дію. Так. Ставимо вихідне положення наш біндер. І що ми маємо? Ми маємо готовий виріб, відремонтований. Да? І саме головне, ми дивимося сюди, у нас повністю відновлене все кріплення. Всі наші отвори для пружинки відновлені. І наша сторіночка, яку ми вставляли, надійно тримається. Ми навіть можемо ось її під своєю вагою, вона тримає повністю виріб. Да? Тобто це вже, можна сказати, як новий виріб. Єдиний недолік цього ремонту – це те, що ми отримали на декілька сантиметрів коротші поля. Але
враховуючи те, що це поля, вони не зайняті ніякою інформацією, то рахуємо так, що у нас повністю відремонтований виріб. Отже, на сьогоднішньому занятті ми з вами навчилися робити такий більш складний ремонт, коли вже у нас пошкоджена одна сторіночка. І що? І ми навчилися її відремонтувати, відновити повну цілісність нашого готового палітурного виробу. На наступних заняттях ми теж трошки поглибимося у ремонт виробів. Я буду трошки ускладнювати задачу, з якою ми будемо з вами справлятися, з якою ми мало того справлялися вже на заняттях, але це просто робиться для того, щоб ми не забули і якомога швидше почали ремонтувати. Адже під час всіх цих дистанційних занять, я впевнений, що багато робочих зошитів наших учнів будуть мати якісь пошкодження, механічні, такі інші, і ми все це зможемо з вами оперативненько відновити. Дуже всім дякую за увагу, всім миру і всього найкращого.